Люблю те, що роблю. Юлія Золота представлятиме Тернопільщину на всеукраїнському конкурсі вчителів. Відвів палаючий літак та врятував побратимів, яким пам'ятають Олександра Корпана. Рух Редан серед підлітків. Правоохоронці проводять профілактичні уроки. Варя? Що би ти хотів? Потанцюй. Потанцюємо. Так, можемо. Так, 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 так. Дуже гарно. Добре. Так вчителька Юлія Золота починає урок з другокласниками у Тернопільській школі номер 29. Юлія Золота – переможниця обласного етапу конкурсу «Учитель року 2023». Коли я починаю взагалі підготовку до уроку, я звертаю увагу, звичайно, насамперед на матеріал. Не просто виклад матеріалу, а обов'язково готую якісь ігри. Діти такого віку дуже непосидючі, і їм потрібна зміна діяльності. Пописали, пограли. Виконали роботу в групах, виконали роботу в парах, переглянули відеосюжет. І тому тоді дитина не втомлюється і краще за свої матеріали. Другокласники Маркіян Висоцький та Варвара Вакуленко кажуть, люблять на уроках складати пазли. Юлія Володимирівна, вона не така, що просто там робить якийсь будь-який матеріал. Вона старається. Вона дуже багато всього розказує цікавого. Юлія Золота розповідає, до тем уроків складає спеціальні проєкти. Наприклад, сьогодні діти вивчатимуть корисну та шкідливу їжу у формі кухарів. Урок присвячений їжі. Що це в мене? Перець. Це корисна їжа чи шкідлива? Яка? Корисна. Корисна. Що це? Під час проєктного навчання ми вчимося дійсності реальних таких дій, які потрібні в повсякденному житті. Вчителька каже, одне з основних завдань педагога – навчити дітей любити свою батьківщину. Столиця України. Київ. Так, найголовніша вулиця Києва. Хрещатик. Якщо б наші попередники, вчителі не звертали на патріотичне виховання, то хіба б скільки воїнів було б зараз на передовій? Мабуть, це їхня заслуга, найперше вчителя. З дітьми Юлія Золота працює 9 років. Люблю свою роботу, люблю те, що роблю. Люблю дітей, люблю дитячі очі, їхні усмішки, люблю їх навчати. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Більше сотні людей прийшло на могилолітчика Олександра Корпана в Підгайцях. Це рідні, знайомі, побратими з повітряних сил ЗСУ та жителі міста. Сьогодні, 2 березня, минає рік з дня загибелі Героя України. На могилі місцеві священники відправили панахиду. Ціною свого власного життя він зберіг багато інших. Його бойовий літак, який палав, він відвів і від українських воїнів, і від мирних жителів для того, щоб їх зберегти. Якщо ми, дорогі браті і сестри, не будемо пам'ятати тих, хто віддає своє життя, не задумуючись, за кожного з нас, у нас не буде майбутнього. Олександр Корпан народився і виріс у Севастополі. Поховали його у Підгайцях поруч з могилами рідних. Аби вшанувати Олександра, прийшов його дядько Ігор Корпан. Чоловік розповідає, бачив, як ріс його племінник. Коли ж Олександр пішов на війну, постійно підтримував із ним зв'язок. Він завжди мріяв небом, так як його батько, який теж все життя віддав небу. Серед жителів Підгайців на панахиді – Надія Нікітюк. Я дуже поважаю його поступок. Він самий перший герой в нашому місті, якого привезли, на жаль, в домовині. Це було дуже болюче для нас, для нашої Підгаєчини. Мій чоловік воює теж, і мені було дуже важко.
Дружина Олександра Юлія Корпан розповідає, з чоловіком познайомилися у Харкові. Туди вона через війну переїхала з Донецька. У 2019 році Олександр зробив Юлії пропозицію, а в 2020-му вони одружилися. На жаль, війна зруйнувала всі плани, і ми не встигли народити дитинку. Це для мене це дуже важливе було питання. І, до речі, в перші дні війни, коли чоловік дзвонив, бо він йшов на війну вже з ротації, я його не проводжала. Він мене постійно питав, чи ти вагітна. На жаль, ні. Він загинув. Біль, втрата, сум. Я хочу, щоб всі знали. Чесна, мужня, сильна, сильна духом людина. Вірний воїн, вірний чоловік. І нехай кожна людина розуміє і пам'ятає, якою ціною сьогодні нам дається свобода. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У Домі печалі прощалися із гранатометником аеромобільного батальйону Павлом Бугайським, який загинув під час штурму на Донеччині. Бійцю було 28 років. Родичка Павла Любов Галамай каже, знала його з дитинства. З самого дитинства він нас завжди дивував своїми такими розумними висловами. Зразу було видно, що це буде дитина, людина така, що принесе користь для нашої країни. Його цікавили різні такі предмети з дитинства. А потім вже він як дорослий став, він добре вчився, добре йому піддавалися вивчати іноземні мови. Любов Галамай розповідає, що Павло закінчив університет у Китаї, пізніше повернувся в Україну. Деякий час жив у Львові та працював перекладачем. Минулого року пішов воювати. І, звичайно, що не лишився стороннім від тої біди, яка зараз в нас в країні є, він не зміг бути з боку того. І от він пішов захищати нас. Він хотів того, він сам хотів. Він казав, що хто як не я. Буквально в серпні з ним спілкувалися. Він каже, якщо мені повістку не вручать, я сам піду і буду захищати країну. От сьогодні дуже нам дуже прикро. Це для нас дуже великий біль. Павло Бугайський навчався у Тернопільській школі номер 19, потім у технічному коледжі. Прощатися із бійцем прийшли його одногрупники, серед них Сергій Гуменюк. Разом із Павлом вони вчилися на інженерів-технологів. Весь час усміхнений. Від нього ніколи не відчувалося ніякого негативу, тільки позитив. І одне таке, що він дуже сильно любив історію, і от він вписав себе також в історію. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Військовослужбовець загинув 23 лютого біля села Дубово Василівка під Бахмутом. Війна в нас його забрала. Нам дуже тяжко зараз, бо молодий, що тут 28 років, ні не жонатий, нічого. Тяжко мамі, тяжко тату. Всім тяжко, всій родині. Поховали Павла Бугайського на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися батьки та брат. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Прошу, радий вас бачити, прошу проходити. Це приміщення обласного УТОСу Українського товариства сліпих площею трохи більше 60 квадратних метрів. Його голова Олексій Войтович показує кімнати, в яких прохолодно, бо за газ, каже, нема чим платити. Зараз в обласному товаристві сліпих 798 осіб з інвалідністю, каже Олексій Войтович. Через війну їм довелося стикнутися з новими труднощами. Найбільша проблема – це відсутність фінансування і відсутність фінансування з державного бюджету. З січня 2022 року, порахуйте лютий 2023, наші працівники зарплати не отримували і не було фінансування на утримання організації. От зараз в нас, наприклад, світла немає.
Ще одна проблема – в приміщенні організації немає укриття, розповідає чоловік. І тут проводити, як мені пояснили, що колективні чи групові заходи не бажано, бо я не маю куди вивезти людей. Знайти в місті найближче укриття під час повітряної тривоги незрячим людям складно, каже тернополянка Леся Сушко. Я є зовсім незряча, дуже важко. В будь-який час, а військовий, воєнний час, то взагалі. В укриття не годен піти, бо не бачиш, сам нікуди не підеш. Потрібна весь час допомога. Навіть прийти сюди в УТОС, ми йдемо, ті бордюри, ви зрячі люди, ви нічого не замічаєте, бо ви йдете. А ми незрячі, чуть-чуть зачепишся, вже падаєш. Жінка каже, також досі існує проблема відсутності озвучення зупинок в маршрутках. Ще в тролейбусах є оголошення, яка зупинка. А коли ми сідаємо в маршрутку, і скільки ми вже говоримо, просимо, ніякого оголошення. Сідаєш і не знаєш, куди ти їдеш. Попри це, бажання залишити країну і поїхати за кордон, кажуть члени УТОСу, нема. Намагаються бути корисними країні і збирають гроші для ЗСУ. Щотижня переважно по церквах організовують концерти. Так впродовж року вдалося зібрати 200 тисяч гривень, каже одна з учасниць творчого колективу Дарія Ліська. Концерт маленький і ці гроші всі ми, що позбирали, ми віддаємо на ЗСУ. Ми вже йдемо, на машину збирали. І в нас в касі грошей зараз нема. Тільки нам поступають, нам дають список і ми його зразу перерахуємо або віддаємо. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Урок безпечного спілкування в інтернеті для учнів 11 класу Тернопільської школи номер 10 провели поліцейські сектору ювенальної превенції. Вони розповіли дітям, з якими небезпеками вони можуть зіткнутися під час відвідання інтернет-спільнот, та про групи, які пропагують насильство серед неповнолітніх. Проводяться профілактичні заходи між неповнолітніми дітьми віком від 13 до 18 років, які перебувають у соціальних мережах, де ведеться пропаганда хуліганських дій, а саме протиправних дій та їхнє скоєння у громадських місцях. Однією з тем для обговорення став рух «Редан», який зараз поширюється серед молоді. Суть цього руху полягає у тому, щоб люди такі більш молодішні, які борються за свої такі права, то що потрібно вдягатися, в чому потрібно виглядати, який колір волосся потрібно мати. Вони борються за свої права, а інші протилежності, такі як з вулиці, якісь такі як охопники, чи ще якісь такі непорядні люди, вони намагаються їх побити. Вони застерігали, що не потрібно поширювати цю інформацію, не потрібно вступати у різні телеграм-канали. Правоохоронці застерегли дітей не переписуватися з незнайомцями та не викладати свої дані в мережі. Які висновки зробила для себе після уроку, розповідає Юлія Шпак. Я зрозуміла для себе це те, що не можна слідкувати за цим всім, не можна заходити в різні групи, не можна вестись на ці всі провокації. За тим, аби діти не потрапляли в інтернет-пастки, мають слідкувати батьки, розповіла психологиня цього навчального закладу Валерія Хореняк. Тому із батьками теж буде проводитися ця профілактична робота, аби вони змогли застерігти своїх дітей від поганого впливу негативного соціуму. Щоб підлітки не потрапляли до віртуальних груп, їх потрібно залучати до масових заходів, розповідає доктор психологічних наук Андрій Гірняк. В школах мали би бути такі елементи психологічного просвітлення і таких тренінгів. Якщо школа, суспільство, соціум не буде пропонувати конструктивних масових форм роботи, то саме підлітки будуть самоорганізуватись в такі деструктивні групи. Любов Гадомська, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.